Різдвяна казка на білих лапах. Нову концертну програму цього тижня запрезентувала вокальна формація «Пікардійська терція». Музиканти на одну сцену вийшли із талановитими незрячими дітьми із усієї України. А заспівали не лише відомі колядки, а й авторські різдвяні пісні. Як все було? Дивіться далі. Казка на білих лапах. Поруч із професійними музикантами – 11-річна Ліза із Миколаєва. Незряча дівчинка на сцені хоч і не вперше, втім перед львівським концертом дещо хвилювалася. Спочатку я хвилювалася, хвилювалася якось. А потім це хвилювання якось зникло. Мені просто треба було привикнути до мікрофона і все. Казку на білих лапах один із пікардійців Славко Нудик. Різдвяні пісні музикант створив за одну ніч ще рік тому. Влітку навіть встигли із дітлахами записати великий альбом. Це є виключно різдвяні пісні. Виключно пісні на різдвяну тематику. Музика моя, вашого покірного слуги, тексти різних авторів від 17 століття до нині сущих поетів. Ці діти, вони абсолютно не вимагають ніякого співчуття. Вони просто хочуть поділитися з вами радістю про здійснення своєї мрії. Розумієте, це не є концерт. Казка на білих лапах – це радше сеанс психотерапії, який хочете ви того чи не хочете, ви не забудете надовго. Діти, які не бачать, вони набагато краще чують. Чують серцем, чують вухом, вони дуже класно співають. І, в принципі, вони дуже гнучкі до роботи. Нам не було ніяких взагалі проблем з ними працювати. Ну, єдине, що ми теж мусили десь повчитись, як десь когось супроводити, як десь там поставити, стати. Ну, це такі просто технічні речі, але вони швидко реагують, ми швидко вчимося. Дітлахи приїхали із цілої України. Репетиції переважно проводили через інтернет. Мені сьогодні дуже приємно. Я зраділа, коли побачила, що маю брати участь у театрі Заньковецької. Будь-яка дитина, а тим більше дитина незряча, шалено тішиться з того, що вона буде виступати, що вона буде виступати на сцені відомих театрів, що вона буде виступати в супроводі вокальної формації «Пікардійська терція». Як діти можуть реагувати? Вони щасливі, вони на сьомому небі. Спеціально для концерту маленьким артистам навіть виготовили сценічне убрання. Над ними фантазувала дизайнерка Івона Лобан. Тут я вночі починаю малювати, створюю ті костюми, кажу, я придумую вертеп, що він буде повністю білий. Так як діти незрячі, вони бачать тільки один колір переважно, так? І я хотіла, щоб вони навпаки світло дорвали, не темне бачення, і щоб всі герої вертепу були тільки в білому, тільки золота графіка по тому була. Ну а розбавили програму відомими колядками. Підспівав пікардійцям цілий зал. Одразу після Львова у пікардійців та їхніх новоспечених юних колег стартує тур Україною. Різдвяну казку на білих лапах повезуть у Рівне, Житомир, Вінницю, Дніпро, а завершать гастролі великим концертом 19 січня у столичному Жовтневому палаці.